набуває чинності закон про забезпечення прав на справедливий суд. У реформуванні судової системи це лише перший крок. За результатами опитування Центру політико-правових реформ, більшість українців одностайні. Нинішнє правосуддя потребує радикальних змін. За це висловились більше половини із опитаних мешканців західного регіону, зокрема й Прикарпаття. Експерт реанімаційного пакету реформ Роман Куйбіда переконаний, закон сприятиме оновленню суддівського корпусу. Однак вже має деякі прогалини. А що це означає для конкретного судді? Конкретний суддя знає, що його питання завжди буде вирішувати парламент чи президент. Так? І відповідно впродовж своєї діяльності він буде завжди оглядатися на, ну, куди дме ось цей політичний вітер, щоб потім не створювали йому перешкоди. Ця система дуже гарно працювала раніше, фактично при всіх президентах і особливо під час правління Януковича. І очевидно, що ця система, на жаль, збережена. Нове в законі суддів обиратимуть на посади за конкурсом. Після того, як новий закон вступить у силу, служителі Феміди пройдуть переатестацію. На кожного буде складено досьє. Для тих, хто безвідповідально ставиться до своїх обов'язків, застосовуватимуть нові види покарань – попередження, догана, сувора догана, тимчасове відсторонення від здійснення правосуддя терміном від 1 місяця і до півроку. Серед позитивних нововведень – можливість громадян ознайомлюватися з усіма судовими рішеннями в єдиному реєстрі. До цього часу Рада суддів могла встановлювати винятки. І ось ці винятки, їх досить багато. Вони, зокрема, позбавляють нас можливості відмоніторити, наприклад, ті справи, ті рішення, які приймалися стосовно учасників подій на Майдані. Зокрема, позбавлення водійських прав, також рішення слідчих суддів про затримання, про взяття під варту, які були. Тобто ці всі рішення, вони, ну, практично громадськості невідомі. Саме завдяки тому, що Рада суддів могла встановлювати винятки. Тепер таких винятків не буде. Реформа передбачає також спрощення процедур судового процесу. Експерти наголошують, нині, наприклад, суд може відмовити у позові тому, хто звернувся не за адресою. Відтак пропонується зобов'язати суд приймати всі заяви незалежно від помилок у визначенні підсудності, а за необхідності самостійно перенаправляти їх до належного суду. Також експерти наполягають на запровадженні в Україні електронного судочинства. Тетяна Лугіна, Олександр Литваненко. Новини на Вежі.